Розпочинаємо вечірній інформаційний ефір на каналі АТР. Я Христина Стець, вітаю вас і дякую, що ви до нас приєдналися. І впродовж наступних 45 хвилин про важливі для України політичні, не тільки політичні події, будемо говорити з гостем нашої студії. Станом на цю ефірну годину це політичний експерт Андрій Золотарьов. Пане Андрію, ще раз доброго вечора. Добрий вечір. Дякую, що ви до нас прийшли. І, власне, розпочнемо наше обговорення з ситуації вчорашньої, яка, зрештою, має відгомін і розголос. Сьогодні йдеться про видворення Михайла Саакашвілі з України до Польщі. І з приводу однієї з заяв про те, що насправді це видворення шкодить слідству проти так званих беркутівців. Про це повідомляють у Генеральній прокуратурі України. Повернення екс-президента Грузії Михайла Саакашвілі до Польщі унеможливлює дачу ним свідчень у Святошинському районному суді Києві у справі беркутівців, тому шкодить розслідуванню. Про це повідомив голова департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури Сергій Горбатюк. Передає Інтерфакс Україна. Зараз ми намагаємося встановити зв'язок з паном Горбатюком. І ця справа буквально кількох хвилин. І щойно це відбудеться. Попросимо пана Горбатюка це прокоментувати вже зараз. Він з нами наживо телефоном. Пане Сергію, вітаємо вас, що ви нас чуєте? Так, чую, доброго вечора. Щойно зацитувала я вашу заяву про те, що видворення Саакашвілі, воно шкодить слідству у справі проти беркутівців. Я б хотіла, аби ви окреслили масштаби цієї шкоди з точки зору того, наскільки важливим свідком був Михайло Саакашвілі. Зрештою, він був один з тих, на кого сподівалися, що він зможе роз'яснити щось про так званих грузинських снайперів, які стали об'єктом дослідження італійського телебачення. Так, саме в цьому питанні було важливо допитати Саакашвілі у судовому процесі. І допит був запланований на 13 лютого на сьогодні. І про це повідомили і ЗМІ після того, як суд визначився з датою допиту свідка. Це було десь тиждень чи 10 днів назад. І, відповідно, прокурори очікували можливості його допитати і отримати докази щодо спростування тих заяв, які висловлювалися в фільмі так званими грузинськими снайперами. Але, на жаль, цього не відбулося сьогодні. І, відповідно, сам процес отримання цих свідчень у судовому процесі, він відкладається на невизначений термін, що, звичайно, наносить, на мою думку, шкоду судовому розгляду. Додам інформацію про те, що прокурор Яніс Сімонов повідомив журналістам про те, що Михайло Саакашвілі можуть допитати у справі екс-беркутівців через відеозв'язок. Це один з варіантів. І вже безпосередньо адвокати, які представляють інтереси сімей загиблих у суді, вони говорять про те, що насправді ситуація абсурдна, коли ми будемо просити наших європейських партнерів представити, скажімо, такий відеозв'язок та сприяти у цьому, коли йдеться про свідка, якого ми видворили буквально вчора з України. Так, звичайно, що тут логіки складно знайти. Більше, що дійсно це була оприлюднена інформація, про це було відомо, і такий крок виглядає нелогічно. Одночас, якщо дійсно немає можливості людину допитати на території України в судовому засіданні, то для цього передбачені Кримінально-процесуальним кодексом міжнародно-правові доручення, у тому числі через відеоконференцію. Якщо прокурори не зможуть отримати звідчення в суді, то будуть клопотати про таке міжнародно-правове доручення, в залежності від того, де буде свідок знаходитися. І, пане Сергію, ще одне запитання. Не знаю, наскільки профільно це безпосередньо до вас, але все ж таки ви, як людина, яка працює в Генеральній прокуратурі, з приводу цього маєте багато інформації, багато знань, досвіду. Я нагадаю, що екс-президента Грузії в Україні безпосередньо підозрюють у замаху на злочин, вчинений групою осіб за попередньою змовою або злочинною організацією. Також його підозрюють у сприянні учасникам злочинних організацій та приховуванні їхньої злочинної діяльності. І якщо я не помиляюся, ця справа проти Михайла Саакашвілі, вона не є закрита, вона не є анульована. А з цієї точки зору, з точки зору права і закону, наскільки коректно було видворити Михайла Саакашвілі з України, коли, зрештою, до нього були претензії, аби він відповідав перед українським законодавством тут? Мені невідомо, як
це були, чи контакти були з прокурорами, слідчими у цій справі там прикордонників, як це рішення приймалося. Водночас ми ж спостерігали процес, коли прокурори доводили про те, щоб застосувати запобіжні заходи, щоб особа не змогла залишити Україну чи місце проживання для забезпечення досудового розслідування. Тобто якраз проти цього прокурора виступали в кримінальному провадженні. А на сьогоднішній день в чому змінилася ситуація і чому недивлячись на завершення розслідування видворили, мені не зрозуміло. Тобто, якщо є кримінальне провадження, то воно має бути завершене. Відповідно, особа має приймати в ньому участь, правоохоронні органи мають прикладати до цього зусиль, щоб в рамках кримінального процесу він брав участь у цьому провадженні. Пане Сергію, спасибі вам за ваш коментар. І дякую, що ви знайшли час і можливість розповісти безпосередньо і прокоментувати нам в нашому ефірі. Глядачам нагадаю, з нами наживо телефоном був Сергій Горбатюк, керівник департаменту спеціальних розслідувань Генеральної прокуратури України. Андрій Золотарьов, політичний експерт, гість нашої студії. Пане Андрію, от, власне, пан Сергій сказав, що я не знаю, чому так сталося. Та можливо, у вас є певні думки з цього приводу. Мои мысли заключаются в том, что есть конфликт политики и права. Право, какую цель преследует? Оно преследует цель установить истину. Политика же – это борьба за власть. Вот здесь нормой о реадмиссии нарушителя украинской границы прикрыли политические соображения, личностные, которые вышли на личностный конфликт между Саакашвили и Порошенко, и банально подставили генерального прокурора, поскольку в него сейчас и так многие бросают камни, но здесь его просто политически подставили, ибо обвинение в покушении на государственную власть достаточно серьезное. Человек, один из ближайших соратников Саакашвили, сидит за решеткой 60 суток в СИЗО. И ключевого свидетеля выдворяют за пределы страны. Если Саакашвили, предположим, захочет свидетельствовать в процессе, как тогда быть? Об этом он уже говорил в Варшаве вчера на пресс-конференции прямым текстом. Поэтому это классическая в политике, это классическая ситуация цугцванга, когда каждый последующий ход делает положение еще хуже. Вот так и произошло с выдворением Михаила Саакашвили. Какой здесь резон? Очевидно, только какие-то, тут уже вопрос в психологии, в глубинах психологии, поскольку рационального здесь не так уже много. Ибо Михаил Саакашвили экс-президент Грузии, фигура медийно раскрученная, известная во всем мире. Любой политтехнолог знает, что нет правдивой и неправдивой информации. Есть информация, которой верят и которой не верят. Так вот, Михаилу Саакашвили, тому, что он будет говорить про то, что сегодня происходит в Украине, верить будут. И он будет ездить по европейским столицам и множить на ноль внешнюю легитимность української власті. І аби завершити безпосередньо тему про генерального прокурора і ту кримінальну справу, яка відкрита, кримінальне провадження, я тільки додам інформацію про те, що розслідування кримінальних проваджень стосовно лідера партії «Рух нових сил» Михайла Саакашвілі, відкритих в Україні, триватиме. І після його реадмісії про це повідомила прес-секретар генерального прокурора Лариса Сарган. Далі я зацитую: кримінальні провадження не закриваються, їх розслідуватимуть далі. І за її словами, у Генеральної прокуратури є механізми, як розслідувати, збирати докази і забезпечити право Саакашвілі на захист через міжнародну допомогу. І, власне, ви згадали частково, про що Михайло Саакашвілі говорив і вчора. Він заявив про це і сьогодні дав прес-конференцію для журналістів у Варшаві. Давайте послухаємо його пряму мову і продовжимо. Если человека обвиняют в государственном перевороте, а судья сразу отмела это, отпустила меня, судья Алиса Цокола, и сказала, что все тело фейковое, и меня нельзя посадить ни под домашний арест. Но если человека обвиняют в государственном перевороте, его не изгоняют из страны. Настолько не нужно не уважать законы, настолько надо быть полным неучим. Есть прекрасное украинское слово «невыглас». Чтобы выслать из страны человека, обвиняемого в тяжелых преступлениях против той страны. Мы свернем шею Луценко, и Луценко пойдет туда, на этот раз заслуженно, откуда его один раз выпустили. Они пойдут не в Польшу, потому что Европа их не примет. Они поедут не в эту ужасную диктатуру, потому что вряд ли они даже их хотят. Они пойдут в украинскую тюрьму.
Власне, ви про це говорили, що там, за кордоном, зокрема, наші європейські партнери, вони будуть вірити Саакашвілі. І вже видання і Deutsche Welle, і видання Bild публікують заяви його з проханням, його зверненням до Європейського Союзу, і, зокрема, Ангели Меркель, допомогти. І, знову ж таки, апелюючи про допомогу, він, знову ж таки, розповідає те, в чому він звинувачує політикум, зокрема, президента. То есть вот во всей этой истории, что меня напрягло и заставило серьезно задуматься, о том, что информация о том, что решение по Саакашвили уже принято однозначно, и он будет выдворен за пределы Украины, обнародовали российские СМИ еще неделю тому назад. То есть вот это наводит на определенные мысли. Либо в самых высоких кругах информация течет, ну, либо это была какая-то определенная договоренность, чтобы Саакашвили сохранил лицо в этой ситуации. Поскольку у Михаила Николозовича, ну, мы видели последние акции, да и что акции? Я опираюсь на социологию. Социология показала после осеннего небольшого взлета, когда с 1,8% рейтинг поднялся до 4%, он снова опустился к той же величине. То есть, очевидно, ну, массовой поддержки, да, ряд его заявлений о характере власти, о коррупции находят поддержку, но мы видим, столица Михамайдан не поддержала. И любой политтехнолог знает, что в этой ситуации возникает кризис жанра, что надо поддерживать внимание, надо поддерживать драйв, если этого нет, акция затухает. Но вот как для политика, вот это выдворение, оно сохраняет Михаилу Николозовичу лицо. Про Міхомайдан, який ви згадали, ми далі ще поговоримо. А от з приводу підтримки хочу, аби ми почули деякі висловлювання українських, зокрема, політиків, хто і раніше підтримував Саакашвілі, кого ми називаємо соратниками Михайла Саакашвілі. Давайте послухаємо. Організував розстріли людей на Майдані, обкрадав країну на мільярди, здавав Україну окупанту. Ті, хто підпадають під ці критерії, можуть не переживати. Сьогодні в Україні їм ніщо не загрожує. Інша справа, якщо ви посмієте піти проти Петра Порошенка. Історія запрошення Міхаїла Саакашвілі до України, хизування дружбою з ним, коли це приносило дивіденди, і подальше приниження держави Україна та інституту громадянства, коли друг виявився непотрібним і почав говорити неприємні речі. І все це на фоні повної впевненості реальних злодіїв та внутрішніх ворогів. Це найяскравіший портрет сьогоднішньої влади. Знову відбулося затримання президента Грузії Міхаїла Саакашвілі. Петре Олексійовичу, для мене є очевидним, що це сталося за вашої особистої вказівки. Інакше б ніхто на такий принизливий для України крок не пішов. Лідер держави цінний для нації насамперед своєю особистою високою моральністю, духовністю і праведністю своїх вчинків. Враховуючи, що вас і Україну сприймають як одне ціле, не руйнуйте загальнолюдські цінності і не принижуйте Україну розправою над її другом, президентом Грузії Міхаїлом Саакашвілі. Метод Порошенка щодо Саакашвілі має позбавити залишків ілюзії. Він буде чіплятися за владу руками, ногами та зубами. Бо влада для Порошенка – це не просто спосіб примножувати офшорні рахунки. Це єдиний варіант фізичного виживання в умовах ненависті та зубожіння громадян. Але насправді Порошенко, розправившись з Саакашвілі, має підштовхнути всі опозиційні демократичні сили до висунення єдиного кандидата на виборах президента та вироблення єдиного списку вимог. Це те, чого він боїться – єдності своїх опонентів. Если бы они были такими же решительными в борьбе с собственной жадностью, трусостью и малодушием, Михаил Саакашвили не появился бы на горизонте украинской политики. Вообще вся эта нервная суета, интриги и война с одним конкретным политиком – это не борьба за правила, ценности или благополучие людей. И не нужно называть эту метушню политикой. Это уродливый оскал трусливых и вороватых, которым не хватило яиц задержать в стране Клюева, остановить паразитирование Ахметова на энергетике и указать место клану Фирташа-Бойко. Им банально не хватило сил и ума даже на то, чтобы установить свои равные для всех правила. І аби завершити цю плеяду думок, відомий волонтер Касьянов, він у своєму Фейсбук написав досить різко і категорично, як на мене, про те, що видворення Саакашвілі, дуже скоро прийдуть і за іншими, і про те, що, припущення висловив, що насправді Саакашвілі, як він пише, надо було убити, тому що там на Западі, тобто це більш іронічно, умовно кажучи, те, що було б вигідніше, бо там на Заході він набагато
набагато небезпечніший для українського політикуму, Абсолютно аніж прав. він був тут. Бо тут, наче він себе дискредитував, дехто і вже насміхався з нього, а там безпосередньо по-іншому його сприймають, і це може бути більшою загрозою. Ну, действительно, просто Михаил Николозович, ну, скажем так, приелся. Собственно, никаких принципиально новых каких-то ходов, которые бы привлекли к нему общественное внимание, мы от него не увидели. Вот после такого эпохального перехода через границу я ожидал, конечно, что, возможно, будет хотя бы попытка создать какой-то альянс Украина против Порошенко, то есть и Украина без Порошенко, как это было в начале нулевых, Украина без Кучмы. Но, учитывая то, что Юлии Владимировны такой альянс не вполне в ее интересах, ей проще сидеть на Печерских холмах и ждать, пока по Днепру проплывут трупы ее врагов, он не состоялся. Дальше мы увидели достаточно странные, как для политика, который рассчитывает на массовую поддержку, требования. Это, кстати, вопрос и к окружению Михаила Николозовича, который сейчас клеймят Порошенко. Почему? Неужели для украинца наиболее важные пункты — это пропорциональная избирательная система, антикоррупционный суд? Потом уже, поняв, что они, подобно Винни-Пуху, полезли за медом не к тем пчелам, они уже сменили, они социализировали лозунги, повесили лозунги против олигархов там, на Грушевского, но поздно, поезд ушел. И поэтому идея там, качать ситуацию, она не получилась, не заладилась с этим. Единственное, что может смешать ход событий, изменить ход событий, это вылет какого-то черного лебедя, непрогнозируемого, непредсказуемого, трагического события, как это было с избиением студентов 30 ноября. Но, судя по всему, власть уроки Януковича учла, и я думаю, что вероятность такого развития событий, она ничтожно мала. Поэтому, скорее всего, все-таки нам надо готовиться к выборам. И то, что мы видим сейчас, это, скажем так, формирование будущей конфигурации на избирательную кампанию. Это верные признаки того, что мы входим в новый политический цикл. Устранение Саакашвили. Тимошенко надо напрячься, потому что следующий удар, и, очевидно, и судя по лицу Шепелева, будет, очевидно, нанесен по ней. Это будет кампания на протяжении года, поскольку для Набанкова это противник номер один. Ну и кроме того, тут Мустафа Наем упомянул Бойко, клан Фирташа Бойко. Но это опять же, я 5 лет никогда не употреблял термин «вышки Бойко». Почему? Потому что, будучи человеком осведомленным, немножко больше знал, чьи это на самом деле были вышки. И вот теперь уже генеральный прокурор Юрий Луценко говорит о том, что это были вышки Арбузова. Но я тогда говорил, что это вышки семьи. И Татьяна Черновил подтверждает эту информацию. Да, это было использовано, кстати, в междуусобной борьбе окружения Януковича, чтобы сместить Бойко с кресла министра энергетики. Хотя, по большому счету, эти вышки для Украины, для добычи газа на Крымском шельфе были нужны. Это факт. Другое дело, то, что их использовали в пропаганде. 119 тысяч упоминаний в Гугле вышек Бойко. Знаете как, вышки нашлись, а осадочек остался. Власне, про Юлію Тимошенко ви згадали про Шепелєва, колишнього народного депутата, і від блоку Юлії Тимошенко і партії регіонів. Про це трішечки пізніше, але би вже резюмувати ситуацію з Саакашвілі, і що ви сказали про те, що було намагання, власне, прокачати ситуацію, і дуже активно це робили. І, власне, оці марші Міхомайдани та марш за майбутнє, який знову ж таки за відставку Порошенко 18 лютого має відбутися. Багато хто, і, зокрема, з ваших колег, говорив про те, що ці акції, яким чином вони влаштовуються, під якими ідеями, лозунгами вони відбуваються, насправді нівелюють безпосередньо цю ідею протестного настрою. Який випускає протестний пар в свисток. І, можливо, і це повпливало на те, що маємо наступні результати, про те, що частка дорослих українців, що готові брати участь в акціях протесту, а для громадського суспільства громадянського це дуже важливо, впала з 49% у грудні 2016 року до 40% у грудні 2017 року. І про це свідчить опитування, проведене Київським міжнародним інститутом соціології в грудні 2017 року. Водночас йдеться, в результатах опитування зросла частка тих, хто
відверто стверджує, що не готові брати участь у будь-яких акціях протесту. Було 46% не готових в 2016 році, а зараз не готових у грудні 2017 року 53%. Рівень готовності до участі в акціях протесту в цілому відносно нижчий в Західній Україні 35%. У центральному та південному регіонах 50% респондентів сказали, що не готові до участі в акціях протесту. В Східному регіоні ця частка складає 57%, а в Західному 59%. Ответ очень простой. Люди заняты выживанием. В этой ситуации, в ситуации, когда нам экономика преподносит очередные сюрпризы, вот сейчас идет повышение цен на газ, и другое, то, о чем не говорят социологи. Я не боюсь быть неточным, но значительно возросла доля тех, кто готов действовать радикально, вплоть до с оружием в руках. И этот процент на порядок выше, чем было количество тех людей, которые были готовы выступать радикально накануне Майдана. И вот с учетом того, что в политике прочно укрепился язык ненависти, в том, что очень высок процент тех, кто переступил через порог насильственных действий, прошел фронт, войну, это тревожный сигнал. И вот почему я говорю о черных лебедях. Любое, скажем так, любая грубая ошибка, любая глупость может обернуться трагическими событиями. И я говорил и буду говорить, потому что третьего Майдана страна не переживет. І, власне, перейдемо до теми загалом ситуації політичної в Україні. Юлія Тимошенко, про яку ви згадали, і ви таку фразу сказали про те, що їй треба зараз бути особливо обачною, особливо обережною. Я глядачам нагадаю про те, що 8 лютого екс-народного депутата Олександра Шепелєва, який був народним депутатом від БЮТ, пізніше його виключили з фракції, він став народним депутатом від партії регіонів. Його 8 лютого затримали співробітники СБУ. За даними Генеральної прокуратури, щодо нього головною військовою прокуратурою здійснюється досудове розслідування за ознаками злочину. Йдеться про державну зраду. І знову ж таки йдеться про підозру в організації замаху на вбивство екс-власника Родовідбанку Сергія Дяченка. І підозра за фактом убивства банкіра Сергія Кириченка у 2003 році. І ще багато всього іншого. Кілька днів тому Шепелєв з'явився в Україні і сам говорить про те, що в нього є достатньо компромату. І, зокрема, на Генерального прокурора, на президента України, на секретаря РНБО Турчинова. А люди, які начебто його били і допитували, вимагали компромат на Тимошенко, Порошенко і так далі. Это действительно такая уголовно-политическая история. Это настоящий детектив, в котором мы еще не знаем несколько ключевых фигур, которые остаются за кулисами. Судя по всему, возвращение Шепелева в Украину планировалось по совершенно другому сценарию. Я напомню, что в прошлом году Россия отказалась выдавать Шепелева по соображениям национальной безопасности. Это очень редко используемая формулировка. Потом вокруг Шепелева в России возник скандал с арестом бывшего сотрудника ФСБ, который занимался вымогательством денег. Клиент то жирный был. Но кто такой Александр Шепелев? Мало кто знает, его не знают по публичным выступлениям, его редко видели на телевидении. Это горловский мажор, чей отчим был милицейским генералом в те времена, когда хозяева Донбасса, времен независимости Украины, крутили наперстки на Донецком вокзале, возглавлял АБХСС Донецкой области, затем УБОП, фигура очень влиятельная. Удачно женился. И этот человек больше известен как схемщик. Кто такие схемщики? Есть такая профессия родину отбирать. То есть чиновники получают серьезные откаты, суммы исчисляются сотнями миллионов долларов. Эти деньги надо как-то легализовать, вывести в офшорные кошельки. Так вот, те люди, которые через банки отмывали эти деньги, придумывали схемы вывода этих денег за рубеж, превращения их в наличный кэш, политика же требует наличности, назвали схемщиками. Одним из таких очень влиятельных схемщиков и деятелей околополитического закулисья и
был Шепелев. Именно благодаря своим возможностям, совершенно сумасшедшим связям, он попал, ну, он был до этого и в партии «Реформа и порядок», затем попал в «Батькивщину». Оттуда он перекочевал в партию регионов, там, когда был исход депутата от Тимошенко, долго не продержался, буквально, очевидно, вот конфликты вынудили его покинуть ряды партии регионов, и после чего началась раскрутка вот его криминального шлейфа. Поэтому человек действительно осведомленный, он очень много может знать о темной стороне деятельности Батькивщины, Тимошенко, Турчинова времен нулевых, когда действительно возможности у партии НЛДЮ были колоссальные и проходили колоссальные деньги. Очевидно, под его показания он, очевидно, имел какую-то договоренность, которая должна была гарантировать его безопасность и, скажем так, выход спустя какое-то время на свободу. Но не сталося так, як гадалося. Судя по всему, вмешался кто-то третий. Я не буду гадать, кто-то из тех, либо на кого там покушались, но судя по тому, как обрабатывали его лицо, правоохранители так не работают. Они любой опер знает, как превратить человека в отбивную, не оставляя при этом следов. А тут работали, очевидно, ребята, которые, скажем так, из среды частного бизнеса. И, очевидно, вот как раз вот эти счеты, которые не погашенные счета в Украине, очевидно, привели к тому, что первоначальный план возвращения Шепелева в Украину сломался. Возможно, это будет на руку Юлии Владимировне, потому что он действительно мог рассказать много такого, которое бы рейтинга лидеру Батькивщины бы не добавило. Буду, конечно, говорить о том, что это все злобный навет, но мы прекрасно знаем, что украинская политика в белых перчатках не делается. А человек, повторяю, был супер осведомленный. Поэтому, как мне представляется, с другой стороны, ставка команды президента на то, что все-таки Тимошенко удастся утопить в компромате, она несколько, скажем так, она антитехнологична. Ведь, опять же, любой политтехнолог знает, что на президентских выборах голосуют не за, а против. Поскольку двухтуровые. Так вот, ненависть к Петру Алексеевичу, учитывая уровень недоверия и недовольства властью за 80%, это уровень ненависти, может оказаться куда сильнее любого компромата на Тимошенко. Тобто, я так розумію, тут не можна однозначно говорити про те, що тут йдеться безпосередньо про таку карту, яку закинули, бо Україна, скажімо, ми вже входимо в цей передвиборчий процес. Були нещодавно оприлюднені рейтинги, зокрема і президентські, де в Тимошенко дуже високі показники, і в Порошенко теж якби високі. Тут можуть бути ще й бізнесові інтереси, і, можливо, не тільки пов'язані з кимось з українських ключових політиків, як безпосередньо з боргами самого Шепелева. Шлейф у Шепелева совершенно феерический. Тому тут розібратися если спрашивать, важко. есть ли его за что судить, да, есть. Потому что этот человек занимался, скажем так, делами противозаконными. Даже если взять экономическую, собственно, составляющую, не беря такие вещи, как подозрение в убийстве полковника милиции Ерохина. Там еще раньше, в 90-е, было дело одного из, подозревался в организации убийства одного из друзей экс-президента Януковича, на тот момент губернатора Донецкой области. То есть правоохранителям есть о чем поговорить с Шепелем. То есть тут, как говорится, персонаж, на котором клейма негде ставить. І вже від цих справ перейдемо до не менш важливих. Згадали ми цей регіон, нашу східну Україну, зокрема, звідки родом сам Шепелєв. І зараз там відбуваються, знову ж таки, жахливі речі. І вже 4-й рік поспіль. І сьогодні маємо повідомлення від штабу АТО про те, що цієї доби внаслідок ворожого вогню загинув 1 український воїн. І ще 2 наших оборонців були поранені. Давайте послухаємо пряму мову. Минулої доби російсько-окупаційні війська продовжили вдаватися до обстрілів позицій українських захисників. На Луганському напрямку найбільша вогнева напруга спостерігалася у районі населеного пункту Кримське. Поблизу цього прифронтового села ворог декілька разів впродовж доби вів вогонь по наших опорних пунктах зі 120 та 82-мм мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Неподалік Попасної противник застосував міномети калібру 82 мм. З гранатометів різних видів окупанти обстрілювали українські оборонні укріплення біля Катеринівки, Світлодарська, Новолуганського і Зайцевого. А поряд з Новгородським було здійснено декілька пострілів із великокаліберних кулеметів.
На Донецькому напрямку у вечірній час противник застосував 120-мм міномети і великокаліберні кулемети на підступах до Водяного, що на Приазов'ї. А по українських позиціях неподалік Опитного бойовики стріляли із автоматичних станкових гранатометів та стрілецької зброї, включно із великокаліберними кулеметами. Загалом минулої доби по усій лінії зіткнення противник провів 11 прицільних обстрілів позицій Збройних сил України. І вчора вкотре політики і дипломати згадали про мінські домовленості. Вчора ми мали 3-ю річницю підписання так званого Мінська-2. І маємо повідомлення вже сьогоднішнє про те, що президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що реальної альтернативи мінського переговорного майданчику для врегулювання конфлікту на сході України на сьогоднішній день не існує. Про це він сказав на засіданні Ради безпеки Білорусі у вівторок, передає Держагентство БелТА. Давайте почуємо. Вважаю, що незважаючи на різні і досить несподівані заяви, для громадськості може бути несподівані, а для мене це цілком очікувані заяви. Реальної альтернативи цьому перемовному майданчику на сьогоднішній день не існує. Пане Андрію, в контексті мінських переговорів, власне, про що хочу запитати? Зміна майданчика – це передбачає, можливо, додавання ще когось з гравців, та? І багато в цьому контексті говорять про Сполучені Штати Америки, які зараз є, ну, тобто, де-факто так, але де-юре, насправді, вони не є в процесі переговорів, наче так збоку споглядають, але багато чого вирішують. Є сенс говорити про перенесення цього майданчика? Чи насправді і справді нічого не змінить? Чи зміна складу гравців все ж таки може щось змінити, на щось повпливати? Ну вот последнее, как раз более активное участие Соединенных Штатов, действительно, ну фактически причина в чем? В том, что в Украине нет четкого, и в политическом классе нет четкого понимания, что делать с Донбассом. Поскольку то, что мы говорим о реинтеграции, но при этом делаем те вещи, которые эту реинтеграцию исключают. Ну, это идея поражений в правах граждан, проживающих на оккупированных территориях, это экономическая блокада, это ряд других инициатив. Вопрос в чем? Должно быть понимание. Корабль, который не знает, куда он плывет, ему никакой ветер не будет попутным. Вот для меня своего рода маркером Минского процесса является работа гуманитарной подгруппы. Вот как только в гуманитарной подгруппе, которая ассоциировалась с Виктором Медведчуком, начиналось какое-то оживление, это говорило о том, что, ну, по крайней мере, о чем-то есть диалог. И вот такой диалог начался осенью с вопроса по пленным. Тогда Медведчук с Путиным дожали, скажем, пришли к какой-то формуле компромисса всех на всех в 2 этапа. И кажется, даже несмотря на все проблемы, на то, что по-прежнему будет сохраняться ситуация ни мира, ни войны, Медведчук 2-й этап обмена дожмет. Но дело не в этом. Дело в том, что не только Лукашенко, но и Волкер на закрытой встрече с депутатами Верховной Рады дал четко понять, что да, вы приняли закон о реинтеграции, но Минских соглашений никто не отменяет, и никто не отменяет необходимости их выполнять. Чем, ну, многих расстроил, потому что есть, будем говорить так, как бы мы ни называли, Минские соглашения, там, формула ЭРО, план Штайнмайера, или там, как у нас некоторые называют, план Медведчука, это, собственно, политическая часть Минских соглашений. А там достаточно неприятные для украинского политикума, разрывающие картину мира, позиции. Амнистия боевикам, сепаратистам, там проведение выборов, фактически полуавтономный статус этих регионов. Но какой хороший сигнал? Хороший сигнал о том, что пришли к какому-то, как мне представляется, какой-то формуле и пониманию компромисса по миротворцам. Потому что это будет 20 тысяч человек, вооруженные, там не будет представителей стран НАТО, позиция которая не удовлетворяла Россию, но там будет Беларусь и представители Швеции, ну, Бразилии еще называли из этих. Но это, по крайней мере, 2 года переходный период, пока чтобы установился мир, прекратилось каждый день же, ну, каждый день кого-то теряем. И вот эта ситуация ни войны, ни мира, она, в принципе, устраивает политиков, но это каждый день горе в чьи-то семьи, это кровь, это экономические потери. Вот, по крайней мере, ввод миротворцев позволит вот эту тенденцию ни войны, ни мира, тенденцию к замораживанию конфликта сломать. Ну, з приводу кількості плюс-мінус правильно ви кажете, та, що начебто і домовленості
домовилися, але ну як на мене, або можливо я не зовсім правильно зрозуміла з приводу російських представників та у цій миротворчій місії. Не То буде. ще вже є остаточно, та тобто що не буде російських представників. Да. Будут белорусы, но не будет россиян и не будет представителей стран НАТО. Вот это компромисс, судя по всему. В чем? Почему я говорю, что в чем наша проблема? Потому что мы не выработали стратегии. Раз не выработали стратегии, значит, мы не вот за прошедший год, 2 года, какие мирные инициативы выдвинул Киев? Поэтому получается так, что управление вот этим мирным процессом мы отдали в руки третьих стран. И причем, что самое унизительное, ну, скажем так, чиновникам второго эшелона, там, при всем уважении к Волкеру, это не топ-фигура, это даже не близко, не Байден. Вот. Ну и Сурков. Ну, спеціаліст по політтехнологіям в окруженні Путіна. Ну і власне те, що ми віддали та керування ситуацією в руки інших держав, і за рахунок цього вже поступово Україна все більше втрачає суб'єктність у цьому процесі. Поэтому в этой ситуации, понятно, абсолютно вы правильно выстраиваете логику, потому что если ты не теряешь инициативу, ты оказываешься не за столом, либо под столом, либо на столе. И вот это для государства это самое главное. Ну і знаєте, напевно, можна собі фантазувати, та але якщо логічний ряд продовжувати, то напевно тому, коли йдеться і про антикорупційний суд, про ці всі речі, якщо в одному важливому стратегічному питанні ми втратили ініціативу, втратили таку собі суб'єктність, та і цю ініціативу були змушені або захотіли брати в свої руки наші інші партнери, то відповідно по категорії інших теж ключових питань вони інертно та теж змушені брати ініціативу в свої руки і знову ж таки у справі цього антикорупційного суду. Лишається у нас 5 хвилин і хочу перейти ще до однієї теми. Якщо говорити про міжнародні відносини України з іншими державами, та про Росію ми поговорили. І далі буде йтися про Угорщину. Глава МЗС Угорщини Петер Сіярто заявив, що Угорщина не відмовиться від своєї нинішньої політики щодо українського закону про освіту без юридичних гарантій та висунув вимоги на адресу України. Про це він заявив у Будапешті 12 лютого. Повідомляється на сайті угорського уряду. І за його словами, щоб Угорщина зняла вето, Україна повинна утримуватися від початку реалізації закону. Власне, це про закон про освіту. Мова, поки не буде згоди про узгоджену кожну деталь законодавства з національними меншинами. На думку міністра, Київ мав би схвалити рішення про призупинення дії закону. І далі я цитую. Якщо український уряд ухвалить рішення про призупинення реалізації закону, поки не завершаться консультації, то це стане хорошою основою для переговорів, заявив глава МЗС Угорщини Сіярто. І він також підтвердив, що 14 лютого, тобто вже завтра, мають розпочатися консультації між Міністерством освіти та угорською меншиною щодо виконання закону про освіту. Ну вот это классический пример того, когда политика, внешняя политика увязывается с идеологией. Вот, принципы, они уместны во внутренней политике. Во внешней политике государство должно руководствоваться интересами. Вот в данном случае интерес Украины заключался в максимально дружественных и партнерских отношениях с соседями. За 17-й год мы, по-моему, только с одной страной горшки не побили. Вот с Венгрией надо было прекрасно понимать ту реакцию, которую могла вызвать 7-я статья закона об образовании. То есть тут просто достаточно проехаться в Береговский, Виноградовский район и увидеть, что на протяжении всего периода независимости, ну, фактически Украина, как унитарное государство, закрывала глаза на то, что в обмен на политическую лояльность закарпатских венгров там существовала гуманитарная и культурная автономия. Ну, в рамках которой, ну, вы увидите в центре Берегова университет имени Ракоши, множество людей из этих районов, ну, просто работают челночным методом. То есть связанность с Венгрией там на порядок выше, чем с Будапештом, на порядок выше, чем с Киевом. І вони українською там не говорять, так? І на деяких будівлях можна було зустріти прапори сусідньої держави. Просто когда мне, ну, у меня вызывает смех, когда говорят о том, что, ну, это перекрывает, ну, перспективы
дискриминирует закарпатских венгров, незнание украинского языка. Но, к сожалению, так сложилось, опять же, если бы мы давали как в начале нулевых, хотя бы по 7% экономического роста в год, но движет всем экономика. То есть и ключевой фактор как раз намного бы сильнее действовал бы связанный с Киевом, если бы Украина была экономически успешной страной. А в этих условиях, естественно, это вызвало, сказать, что возмущение в венгерской общине, ничего не сказать, но там люди достаточно спокойные, практически никаких антиукраинских выступлений ни в Берегово, ни в Виноградове не было. Но есть внутренняя политика в Венгрии. И Орбан. Чтобы вы понимали, из 9 партий в Венгрии, 9 ведущих политических партий, 4 откровенно националистические. Орбану вот эта карта защиты венгерского меньшинства в Украине нужна в внутреннеполитических целях. Почему? Потому что есть более крупные общины в Словакии, в Румынии, в конце концов в Сербии. Но 2 первые страны, они члены Евросоюза, и там не сильно порезвишься. А вот защищать закарпатских венгров и набирать баллы в венгерской политике, как защитника венгров, дело благое, как говорится. Пане Андрію, спасибі вам за цю розмову. Дякую, що ви до нас прийшли. Андрій Золотарьов, політичний експерт, був гостем нашої студії. І я дякую, що ви теж були з нами під час цієї розмови. Залишайтеся з АТР і надалі. Побачимося.